неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі – 45 55 02. Код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Ремонт під'їзду за власний кошт. На гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці Дрогобича, вулиці Самбірської, 108. Люди поскаржились, що ЖЕО не хоче компенсовувати їм гроші, за які вони зробили ремонт в під'їзді. Ми зробили ремонт за 25 років, нам ніхто нічого не робив тут. Були побиті оті плафони, лампочки ніхто не закрутив. Ну, сказали, що не входить то в ЖЕКову справу. Прибиральницю зняли, миємо. Ну, ми зложилися, скинули по 400 гривень, зробили ремонт. Один місяць нам зняли по 70 гривень, той місяць вже пройшло хіба 11. Люди на камеру журналістів народного контролю демонструють все, що зробили своїми руками. Несправедливість з боку ЖЕО мешканців обурює. Ми нічого від них не хочемо. Ми хочемо, щоб нам повернули гроші, то, що ми зробили. Ви от бачите, знімайте. Маємо ми все їм віддали, всі чеки, все ми їм віддали. Народний контроль наголошує, що мешканці будинків, котрі перебувають на балансі ЖЕО, мають повне право робити ремонт за власні кошти, якщо комунальники не справляються із своїми обов'язками. Проте за законом ЖЕО повинно включити цю суму в оплату своїх послуг. Відтак мешканці мають право вимагати компенсації своїх кровно зароблених. Поки народний контроль з'ясовував деталі проблеми пані Людмили, до нас звернулась ще одна мешканка будинку. Пані Марія також поскаржилась на діяльність ЖЕО. Каже, підприємство не справляється із своїми обов'язками. Скільки років вже, може 4 роки я зверталася в ЖЕК за допомогою, біля ліфта тече, ліфт, то не є коні. Кажу, як дитина яка сяде в ліфт і що буде? Ми зробимо, обіцяють вже 4 роки. Нічого не зробили. Абсолютно. Журналісти вже взяли на контроль скарги мешканців Самбірської, 108. Про подальший розвиток подій обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиж, Народний контроль, Дрогобичина.